Митці, люди творчі, мають можливість оцінити один одного по творах. 21 рік тому талановитий молодий музикант разом з своєю групою «Сурми» виконував пісню Ігора Білозіра «Пшеничне перевасло». Це було 21 рік тому, відтоді розпочалась їхня заочна дружба. Зараз цей хлопець вже не молодий, знаменитий і виключно шановний музикант, мультіінструменталіст, який є почесним гостем нашої великої святкової акції. У Львові словетний Ян Табачник.